Глобальна п'ятниця заради майбутнього. Сьогодні стартує всесвітня акція за боротьбу з кліматичними змінами. Участь у ній мають узяти активісти у 160 країнах. Одним із перших почали австралійці. У Сідні на демонстрацію вийшли тисячі людей. Масштабну акцію готують у Нью-Йорку. Учням 1700 шкіл дозволили пропустити уроки заради участі в протесті. Ймовірно, до них приєднається юна шведська активістка Грета Тунберг, яка рік тому започаткувала екорух «П'ятниця заради майбутнього». Його учасники закликають світових лідерів негайно вжити заходів для відвернення екологічної катастрофи. Ми не побачили жодних змін у діях політиків після останнього страйку. А отже, будемо і надалі боротися за стабільність, якої заслуговуємо. Зокрема, економічну, яка потрібна нашій планеті. Мусимо донести ідею, що відновлювана енергія може бути альтернативою. Це наш єдиний вихід.